А також до кінця літа можна встигнути насолодитися творчістю. З Днем Незалежності привітали запоріжців і митці. У виставковій залі спілки художників вони представили розмаїття жанрів, тематично пов'язаних державним святом. Виставка традиційна, її організовують щороку, але на цій експозиції для шанувальників мистецтва підготували кілька сюрпризів. Дуже багато робіт нових, яскравих, дуже емоційних, дуже святкових і досить багато робіт, які відповідають тематиці виставки. Виставка також різноманітна за жанрами, стилями і напрямками, як звичними, так і експериментальними. Наприклад, одна з художниць нас зробила виставку на металі. Це лист оцінковки, який ми сприймаємо просто як будівельний матеріал, а вона вирішила зробити такий експеримент. Переважна більшість з понад 100 представлених на виставці робіт – твори олійного живопису, але багато і графічних, акварелей, є скульптури, декоративно-прикладне мистецтво, текстильний колаж, ювелірні вироби. Ця виставка буде справжнім таким подарунком мешканцям нашого міста і гостям до Дня Незалежності. Виставку у залі спілки художників України на бульварі Центральному 3 можна буде безкоштовно відвідати протягом серпня.